Три тижні лікарі та реєстратори закладів первинної медичної допомоги Мукачівського району проходили навчання, щоб мати змогу працювати за національною електронною системою охорони здоров'я. І от від сьогодні Мукачівський район став першим у Закарпатській області, де запущено систему «Е-Хелс». Три неділі тому назад ми починали власне запуск цієї системи в районі, почали навчання з реєстраторів, це середнього медичного персоналу, і далі всі лікарі, які задіяні в первинці з декларування населення, пройшли навчання. Це три неділі навчання, 84 медичних працівника, і після закінчення навчання на протязі цілої неділі ми їздили в заклади охорони здоров'я амбулаторні, де підключали систему до Києва. Нова електронна система дає змогу пацієнтам не стояти в чергах, а записуватись на прийом до лікаря у онлайн-режимі на зручні для нього день та час. У нас є повністю інформація про розклад лікаря, про місце його прийому, номер телефону, за яким до нього можна звернутися, і його фотографія, щоб чітко пацієнт розумів, до кого, як, коли він може звернутися. Щоб записатись на прийом до лікаря онлайн, варто зареєструватись у базі системи «Е-Хелс». Це можна зробити на сайті проектного офісу «Е-Хелс» через комп'ютер або смартфон. Якщо пацієнт не може зробити цього самотужки, він має змогу звернутися за допомогою до реєстратора лікарні. Перш за все, людина приходить перший раз із паспортом, із своїми даними, персональними даними, які є в обробці. Я їх, якщо беру, то я даю обов'язково, щоб підписали паперову згоду. Якщо її немає, я не маю права брати і записувати на прийом до лікаря даного пацієнта. Перехід на онлайн-режим запису спростить процес надання первинної допомоги не лише для пацієнта, а й для лікаря. Це веде лише до одного – до упорядочення. І зрозуміло, що я не хочу сказати, що всі пацієнти однакові, але все ж таки поставити на місце, що от тоді прийом, тоді прийдеш, тоді ти, то пунктуальність буде, по крайній мірі. Введення електронної системи дасть можливість скоротити, по-перше, час на ведення паперових документації. По-друге, з'являється можливість для пацієнта, звичайно, от, що було сказано безпосередньо зараз, електронного запису. Лікарі бачать і мінуси електронної системи – необхідність наявності інтернету. Адже у Мукачівському районі є гірські села, у яких є неабияка проблема із інтернет-покриттям. Інша справа, що у гірських місцевості, там, наприклад, де розташована амбулаторія і мої ФАПи, в яких я маю три гірських Бабичі, Плоскановиця і Брестів, доступ до інтернету часто затруднений в зв'язку із тим, що, по-перше, різні працюють оператори, якщо Київ став іще трошки доступним, повідомлення по Водафону досить проблемне питання. Наразі перші пацієнти Кольчинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини вже зареєструвалися у базі електронної системи охорони здоров'я «Е-Хелс». Про те, як це відбувалось, а також про інші нововведення системи, зокрема про електронні картки пацієнта та електронні рецепти, дізнавайтесь у підсумковій програмі «7 днів».